Друзі, ви тільки подивіться, це справжній гончарний горн. Сьогодні ми його розпалимо, сьогодні ми будемо намагатися, робити ось такі вироби. Ми зараз все узнаємо, що це таке. Це ось така піч. Давайте ми його розпалимо. Давайте. До речі, доброго дня, це В'ячеслав. Гончар. Гончар. Я покажу свої вироби, як я розпалюю піч. Пічка бездимна, якщо палиш піч на дерев'яному вугіллі. Якщо палиш піч на дровах, звісно, буде дим. Коли прогорає дрова, диму вже нема. Як шашлик ми робимо на дровах, да? Так? Палимо дрова, дим, потім прогорає. Жар стає, диму нема, ми ставимо вже шампури, вже не димить. Так? Піджигайте. Зараз ми розпалимо пічку, покажу вам. Пічку можна експлуатувати в приміщенні. Вона бездимна. Горілочка маленька продається в будь-якому магазині. Така в товарах, на базарчиках. Трошки розвітерець на вулиці. Це звичайне вугілля для мангалу. Да, також можна використовувати брикети, мабуть, так? Да? Так, да, брикети тільки запах віддають трохи. Ага. Бо вони, моя думка така, що вони пилюкаться, пресують, да. Чусь клею додають, і воно таке чусь запах віддає. Але вугілля це вже натуральне, яке деревина, вона сама по собі вже була випалена без доступу кисню. І вона вже йде готова, тому що її не димить, бачите? Так. І температуру пічка набирає. Це мала пічка, це мала пічка, це здорова пічка. Температура набирає пічки до 700-750 градусів. От три пічі малих, це мала. Ці здорові пічі. Так. Розмір малої пічі має 200 на 200 мм. Вага малої пічі 3 кг, 3300. Вага здорової пічки 6 кг, 6300, 6700. Розмір 250 на 250 мм. Я правильно розумію, ми зараз з вами будемо готувати три страви. Так. По-перше, ми зваримо каву. Так, так. Да? Можна вже ставити? Знаєш. Я вже так трошки розумію. І дивіться, у нас є турочка. Це ваш вироб. Так. Вже ви її зарядили кавою. І що ми? Там навіть лучше бачу. Я бачу, там ваш... Авторські печаті стоять на кожному виробі, стоїть клеймо таке. Ага. Десь лучше видно, десь хуже. Керамушками називаємося. От там чашечки стоять, побачите потім. Можна ставити вже? Да, звісно. Так, звісно. І піде. Закипає десь хвилин 13-15. Бо вона набирає температуру, турочка. І потім пічка теж набирає температуру і віддає. Пічка – це не внутрішнього горіння, а зовнішнього горіння. Тобто вона нагрівається і дає назовні. Я вважаю, що люба пічка – це як розходний матеріал. Це, будемо казати, камін, тандир, барбекю, дров'яна пічка, де хліб випікають. А згодом вона як теж треба якось... Випрацьовується, так. Як желудок чоловіка. Зрозумів. А ця пічка, виходить, наружного горіння. Тобто вона палиться наверху і тепло віддає, бачите? Вона віддає тепло. Да. Тобто, якщо ми розпалюємо його в хаті, наприклад, да, то в хаті буде тепло. Так. Але не буде ніякої гарі. Ні, не буде. Так. Диму, бачите, нема. Бо в моєму інстаграмі, де бачили вже, там так, люди користуються пічками вже не один год. І раніше в Україні робили тільки малі пічі. А в цьому году я став вже великі пічі робити, які 6 кг, 6700. І на малій ви зазвичай робите каву. Так, так, на середній що ви робите? Ну це теж мала пічка, тільки трошки витягнута, але по вагі вона точно така ж сама. Ми зараз візьмемо сковородочку, отак розпалимо піч. Тут ми будемо готувати біточки, отак поставимо. Біточки з тюлечки одеської, так? Так, так? Одеські біточки, друзі, це важливо. Розпалюємо. Розпалюємо. А що ж? Зі знизу піддувала є, ага, що тяга вона йде, і сипеться попіл, от пічку, якщо візьмемо малу, то побачите зверху, там отвіри є, бачите? І сипеться попіл туди вниз, і ви свободно можете цей попіл... Потім його висипати, так? Да. Скажіть, на одному такому заряді, ось, наприклад, тут ми зарядили маленьку, там, де ми поставили турочку, скільки можна зварити кави? Значить, жменя дві турки можна зварити, на дощі мені вугілля. Якщо ви не хочете палити, ну, у вас закипіла, допустим, кава, ви по чашкам розлили цю каву, і остається ще вугілля, ви можете висипати якусь посуду металеву і накрити металевою кришкою, щоб не було доступу кисню. Це вугілля потухне, і не буде возгорання, на наступний раз це вугілля ви можете експлуатувати опять в піч. Тобто воно зливає, згорає. Ну, зрозуміло, так. Зараз так, ми чекаємо, поки нагрівання, так, нагрівання сковородки. І що ми будемо робити на цьому? А тут картошечку пожаримо. Давайте. Ми одразу все будемо робити, всі процеси. Ну, а що можна? Все закипить, вип'ємо, опять, ну, надаємо води. Опять... Скажемо так, майстер-шеф нервно курить, так? Да? Піджигайте. Я виготовлю таку пічку, у мене займає малою десь дві неділі. Неділя-дві неділі. Одна. Так, так. Ну, в процесі я одну не роблю, роблю там... Так, декілька, так.
Ну і зараз, ви знаєте, якраз от був період блекауту, і я думаю, що це дуже, дуже зручно. І хлопцям, я думаю, що це також це на фронті також дуже, дуже зручно. Я давав хлопцям, хтось користується, комусь неудобно, тому що хтось напередку і розумієте, там ну, так. Не будуть вони пересуватися, а так, хто на другій лінії, то й так. Угу. Ну і дає. Тепло дає. Дуже важливо, що дає тепло. 700-750 градусів дає. 700-750 градусів? Так, я принесу пірометр і ви побачите. Добре. Тоді чекаємо на розігрів? Так, да, так, да, розігрівається. Кава вже там. Майже, буде. Майже. От жар, який бачиш? Ага. Диму нема сразу. Реальний вогонь, так. І дуже, дуже приємний аромат іде від кави. Друзі, пательні вже шкварчать, і зараз ми будемо смажити картоплю. Опачки, диви, яка краса. І наступний крок, це в нас... В'ячеслав. В'ячеслав, це в нас біточки. В'ячеслава ми смажити точно не будемо. Так, біточки робимо в нашій... Це справжні одеські, так? По одеському рецепту? Так. Ой, ой, друзі, які смаколи. В нашій пательні бездимні, як всі кажуть. Ой, красота. Все зроблено з душою. Так, розкажіть, який рецепт біточки? Чурічки. Так. Купили, почистили. Посолили, поперчили. Посолили, поперчили. Яїчко тут. Так. Мукичка. Угу. Водичка. І головне, все з душою. Запах, друзі, тут просто. Тут слюни вже. І це ж справжній такий одеський обід, подивіться. Вже кариночкою з них береться, бачиш? Так, так. А ми накриваємо, буде якась кришка? Кришечка можемо накрити. Та ти що? Можете замовляти кришки у нас. Я думав, то палало твоє серце, а то шкварчала твоя цигарка, так? Откуда порох уже йде, бачиш? Ага. А щоб порох не йшов, ви можете прикрити? Отак. Так, да, чекаючим. Наприклад, кришки. Наприклад. Так, да. Або... Кава нагріватися буде у вас? І кава буде нагріватися. Зараз будемо пити каву. Ну що, чекаємо? А, у вас тут все, у вас тут... Чекаємо. Все як... Як ця штука називається, від якої ми взяли кришку? То називається тажин. Це марокканський вироб. Угу. Тажини для приготування в печі, настоящий дров'яний. Приготування в дров'яній печі, в мікроволновці, в газовій духовці. Можна використовувати. Тут він робить як... Значить, огурчик, горизонтальна кришка, і тажина конусна кришка. Огурчику піднімається палі до гори, ударяється в кришку, щось уходить через воду і кондиціатом капає. Тажині же піднімається палі до гори, щось уходить через воду, а друге стікає по кришці в тарілку, і така рецептура виходить зі сторон. Все готує, все чітенько. Чудово. Друзі, запах неймовірний просто. Просто шпарчі теж вже пішла. Так. Перевертаєте ще рані? Думаю, що може треба щось перевернути. Mm. Давайте, може, потримаєш, щоб вам було так, трошки удобніше. Це все на одній закладці вугілля. Mm-hmm. Тобто, якщо ми положили трохи вугілля, жменьку малу, в піч сюди, mm-hmm. то, як ви казали, у нас дві турки кави зварили. Може положити ще менше вугілля. Mm-hmm. Кава буде дуже смачна, ароматна, насичена. Саныч, давайте уберу, бо вже зараз кава. Я бачу, так. На ваших гарячих руках вона зараз ще більше кипить. Показуй, Андрій, показуй. З цим ефектом пінки, матушка земля віддає такі аромати. Я п'ю каву вдома тільки із турочки, але в мене металева, в мене колись була така і не одна. Одна у мене тріснула, до речі, але я так розумію, я не витримав температурний режим, так? Може бути таке. Вот. А другу я просто подарував друзям, вони приїхали, до речі, з Києва і подивились, така класна у нас в Києві, такого немає, я їм подарував, моя уїхала в Київ. Угу. Так, я, до речі, брав на Староконці також. Але... Ну, ти вже наливати. Я бачу, ну ще можна трохи. Можна. Чи ви вважаєте, що вже можна? Так, буде, зараз вона дасть фури і піде. Показуєш. Так, ну що, наливаємо, у нас є гарнятка, також ваші. Покажи, там є клімо? Все є. Керамушка, так. Да. Так, ой, скажи, краса. Пішла красота. Обалдеть. Так, я вам скажу так, В'ячеслав нас тільки що пригростив, як ми приїхали, своїм фірмовим квасом. Квас просто неймовірний. Ви його не продаєте, тільки для себе та для... Не угощати можу. Ага. Раніше стояв на Староконці, продавав свої вироби і плюс
ще я продавав квас. Друзі, хто знає В'ячеслава, хто купував у нього, може, на Староконки продукцію, напишіть в коментарях. Та може хтось із вас також куштував клас, його фірмовий квас, бо це щось неймовірно. Андрюша сказав, що він звідси нікуди не поїде. Сказав, що буде тут жити. До речі, така турочка рівно на два гарнятки. Рівно на два. Що, зробимо паузу, як то кажуть, да? Тримайте. Дякую. Скуштуємо. Ви сказали, що він буде неймовірний. Да. Я вже вам повірив, бо я знаю за квас. Запах супер. Ну як? Кава. Чудово. Супер. Справжня кава. Так, ну давайте ми ще поставимо, може, у нас ще є дівчата, оператор, так що давайте ми якось, ми ж не будемо як-то. Можна її мити? Сполоснути водички, давайте. Чи доляти можна холодну воду, без різниці взагалі. Угу. Ну, тобто моя кераміка, що я роблю, вона так не боїться. Тобто. Скільки ви взагалі сипите кави? На цю турку, тобто турочка на дві чашки кави. Дві ложки. Десь йде дві ложки, я так сипаю, да. Ну, да, що саме. Жар, жар, жар. Краса, покажи жар. А біточки, біточки. Давай, а ну ще раз, як скажи. Ще можна слишком музику грати. Так, так. П'ємо каву, кава чудова. Ой, біточки, просто пісня. Щось, зазвичай ж дівчата готують, а тут, да, вони стоять, дивляться, якось так. Не пофеншуються. Хай трошки. На малі пічки також можна готувати і більшу сковородку чугуну. Чугуну ставить сюди. Це обі чугуні сковородки. Ну я бачу, ви не перший раз готуєте. Тобто ви маєте рацію, як то кажете. Постійно люблю щось таке досмаковити. Що, давайте нову партію? Це говорить, сердечко має скорчити. Так. Ага, супер. До речі, друзі, кожен четвер ми робимо огляд легендарного привозу рибного ряду. І там якраз ви можете узнати і ціни на тюлечку, і на будь-яку рибу. І навіть є дівчата, які чистять повністю. То вам не треба вже навіть вдома мучитись, як то кажуть. Ви приїхали тільки, зробили свій маринад і на таку піч. Да. Угу. Так, що біточки вже? Да, друга партія готова. Давай, Андрюша. Ой. Ой, яка смакота, який запах. Клас. Картопля у нас уже там. О. Ой, клас. Ой, клас. То, що треба. Золотиста шкоріночка. Правильний посол від Санича, друзі. Ось так треба. Це все робимо на одній закладці. Ой, ой, запах. Так. Тут дуже-дуже тепло, я вам скажу так, друзі. Зараз у нас, скільки ми їхали? 32 градуси показувала машина, так? Да? Тобто і на дворі дуже тепло. Опа! Фірмова гарнятка та фірмова кава. Як вона тече? Ой, краса. Журчить. Журчить. А пахне, так? Да? Ну, якщо ти чуєш запах, то тоді тримай. Скуштуй. Скуштуй. Ой, краса яка. Ну, тут, до речі, можна іще ставити, так? Да? Іще буде і буде. Як кава? Чудово. Да, чудово. Андрюша? Андрюша мовчить, бо п'є. Да. А якщо п'є... Аромат, а, да. А якщо п'є, то все добре. Друзі, зараз будемо міряти, яка тут температура. Давайте почнемо з цієї. Да. З малої, вона якраз відкрита. Тут дві малі печі. Ця мала і ця мала. Так, показуйте, показуйте одразу. Доходимо потрохи. Держимо дистанцію. 430. 432, 455, 480. Це в малій печі, так? Так, да, на стінки кераміки навожу, бачите? 425. На жар даже буває менше показує, а на кераміки. Кераміка довше держа. Да, так, вона набрала і довше держа. Можу тут. А давайте на пательню. Наведіть, скільки в пательні. Давайте. Так, це виходить у нас чугунна пательня. 125, 130 було, 138. Це до 140, до 150 градусів. Угу. 653 градуса. Угу. Тобто це економно? Да. Так? Так.
Бо можна дуже багато чого приготувати. Потім картопля приготується. Побачимо, як останеться у нас вугілля, як і кулака огорили два рази. Угу. Так і можете приготувати потім перше блюдо. Угу. На своїй печі я готував, там в інстаграмі є борщ, рибу жарив. Кастрюля була 5-літрова. 5-літрова борща, так? Борща, 5-літрова, так. Закладку зробили, закинули туди. Все, на двох печах я показував, як час. І дуже смачно, воно бурліло. А є, ви не робите ніякі ємкості для вугілля, щоб обрати? Поки ні, ну це можна керамічний якийсь вироб, це можна навіть якесь відьорка металеве, от у мене там стоїть, я можу показати, як я закачую. Просто металеве відьорка. Да, якийсь можу... пінцет і, да? Да, є спеціально для пончика, щоб переворачувати пончик. Да, знаю, звісно. Розумієте. І перевернув, висипав, допустим, ну переложив, скільки треба тобі. Нам не треба загасити цю загасити, піч? Загасити, покажу як. Покажіть як. Беремо віденце, цим я користуюсь відром. Відкриваю його. Ага. Тут у мене теж вже попіл стоїть. Ага, бачу, бачу. Я беру, значить, рукавичку, де вона там. Ось вона. Беру рукавичку, беру цю піч. Ага, я просто перевертаю. Да. Висипаю, чи опять же можна цим пінцетиком висипати. Так. Розумієте? Не трогає печі взагалі. Так. Висипаю сюди, отак. Ну, допустим, вона прогрівається, ну знизу от діжу, бачите? Угу. Тепла. Ага. Тут все, руками не взяв. Все, і вона... Все, потім жар остається, я накриваю отак кришкою. І він тухне, так? Все, ставлю щось, допустим, навіть піч отак. Доступ якийсь немає, воно затухає. І це на слідчий раз опять я розпалюю піч, додається вугілля в пічку. Приємно. Давайте, поки у вас рукавичка, може ви подивитесь до картоплі. Дивлюсь. Не треба її помішати? Ну, треба. Давайте. Будь ласка, помішаю. Давайте доліємо. Ну, смариться, бачите як? Ага. Дуже швидко. І не вариться, а жариться. Тобто ми готуємо два блюда, картоплю та віточки з тюлечки, і там за декілька, там, да. Може за 20 хвилин ми вже будемо. А то яйця то взагалі там. Яйця швидко, так? Да. Сан Саныч, коротше, тут уже освоївся як вдома. Ну да. Риби Опа, це вже так. Остання вже закладочка біточка, я його один великий зроблю. О. Все. Майже біточки вже нажарили. І ми вже готуємо, у нас буде танжин, так? Так. Ми на цій печі будемо поставити? Зараз поставимо, зараз танжин, закладочку ми зробимо. Зараз, зараз якраз... Картошку можеш ще перевернути. Андрюш, давай я покажу. Диви, скільки ми біточки вже нажаємо. На одній закладці, так? Понюхайте. Аромат. А? Смакота. Ми з дівчатами будемо ділитися, чи ні? Будемо, трошки додамо. Трошки, так? Да? Ну, тільки трошки, тільки трошки. Бо дуже, дуже це... А ну, давай зразу, вона ж гаряченька. Ну що? Це пісня. Чудо-піч, будь ласка. Керамушка? Да. Ви так в інстаграмі є, да? Да, ви крім інстаграма десь є ще? Інстаграм, ну, ютуб канал я не розвивав, так, ну десь є. І з обратної сторони там бачите. QR-код. Ну, знаєте, я під цим відео лишу посилання на ваш інстаграм. Це буде. Це буде дуже зручно, хто зацікавився. Але скажіть ваш номер телефону, вам вже можна дзвонити. Так, 096-580-26-24. Вячеслав. Вячеслав, ви відправляєте зараз по Україні, так? Так, да, відправляю по Україні. По всій світу? Ні, відправляю. І в музеї в Одесі у нас на Польській 20, на третьому поверсі, є мої вироби. Як музей називається? Як музей називається? Українського мистецтва. Українського мистецтва. Польська 20, тобто вам там можна побачити ваші роботи. Так, так. Вони там не продаються, просто... Не продаються, так. Да, стоять в закритому, в відкритому, там підписана кожна робота стоїть. Бежить такий стоїть на кожному виробі. Як давно ви в музеї представлені? Це вже десь 20-го, наверное, 21-го року. Тобто 3 роки вже, так? Десь так, так. Ой, картошечка жарена пахне. І постійно зовуть на якісь там конкурси, і нема часу, ну таке буває, що може бути. То-то-то, це таке життя, як кажуть. Ви сам все це робите, так? Так. Трошки допомагає жінка, це не без неї, бо вона мені дала... Я знаю, що ось такі вона робить хатинки, так? Так. Угу. Український будиночок. А для чого вони використовують? Його можна як декор. Так. В цвіточок ставить вазончики. Можна свічки тушити, там є ще, да? Маленька свічка горить, як... Так, пум? Да, затушити. Щоб не обжигати пальці, так? Так, так. Угу. Дуже зручні. А це такі під, як, підсвічники? Це світин... Дивіться, там куча свічок є. Так. Ви поджигаєте свічку. Потім закриваєте крижечкою, заливаєте сюди аромамасло. Ага. Воно нагрівається і віддає вам по всій кімнаті. Тобто вона і світить, да, да, і... Да. Ще можна приміняти таке, як чесночник. Берете чеснок,
ставите чеснок сюди. Всередину? Всередину. І він у вас не пророщується. Та ти що? Ну, якщо, звісно, може землі насипати, можна сюди поставити гарбажей, і буде у вас такий красивий ще супер. Зелений облак. Скільки коштує? Таку 500 гривень стоїть. 500 гривень? Так. Угу. Так, давайте ще розкажемо. Це називається курник, так? Курник, так. Друзі, хто знає блюда куриця на банці, коли ми беремо банку і надіваємо, заливаємо туди або воду, якийсь маринад з водою, можна що завгодно, на вині, на пиві, яка фантазія, так і можна робити. Це вже, дивіться, ось такий спеціальний гаджет, можна так сказати, да? Так. Скільки він важить? Ну, кілограма 3-3,5. Кілограма 3. Тобто, сюди, дивіться, ви залили води, насипали туди солі, перця або вино, наприклад, да, сухе, червоне. І наділи курку, ну, намазали її сіллю, як положено, да? І ось сюди можна покласти картоплю, баклажанчики, перчик, да? І все воно смажиться в печі, печеться в печі, да? В піч можна тривину поставити, угу. Випікається. Супер. У барбекю можна поставити його. Скільки така штука коштує? 2000 гривень така. 2000 гривень. Воно устойчиве, витримане на температурі 1200-1100. Давайте пройдемось по цінах взагалі по виробах. Скільки коштує турочка? 350 гривень на двох. На двох. 350, 370, 400 мм турочка. Дивіться, і ось таке горнятка? 100 гривень стоїть. 100 гривень. Уже як комплект, хто хоче купити віддільну турочку, хто хоче віддільну чашечку, чи заказати в комплекті з пічкою. Супер. Все, пожалуйста. І скільки коштують такі пічки? Пічки стоять такі 2000 гривень, пічка стоїть. Це мала. Це мала пічка, на якій ми зараз з вами виконуємо, так казати. Так, ми таке тут виконуємо. Готуємо. І на здоровій пічці ми готуємо картоплю. Покажи, здоров... як, покажи, як смажиться. А? Ой. Ось така красота. А тут? Клас. Це ж почить, кипить. Ага. На одній закладці вона смажиться велика. Скільки велика коштує? Велика стоїть 4000 гривень, вага великої пічки 6 кг, 6300, 6700, вага малої пічки 3 кг, 3300. Розмір здорової печі приблизно 250 на 250, малої печі розмір 200 на 200. Ну, толщина і вага – це дуже така серйозна річ, бо прогрівається вона і віддає температуру на зовнішній, де ви знаходитесь. Знаєте, я думаю, ось якраз коли вже така пізня зима і так от на дворі готувати, дуже класно. Буде і тепло, і смачно, ну, да? Да, або, да. Або рання весна така, да? Сидиш собі так, ух, і воно... Якщо жарите в хаті, допустимо, тюрішку, яка смакота по воздуху, так? Да? Сусіди в гості приходять. То на дворі, я думаю, зараз воно пішло, там пішло, так, пішло, так. Пішло. Люди, ну, хтось десь... тарабанить тось у двері. Ми нікому не відкриваємо, бо у нас все розчитано. Людей багато, так? Да? Останній крок, друзі. Це топлене масло, так? Так, трошки додам. Це у вас такий фірмовий сімейний рецепт. Да. Ну, як кажуть, найкраще це топлене масло. Ще трошки накриваємо. Полезно. І у нас вже майже готов останній біточок. І зараз буде фірмова яєчня від В'ячеслава. Ми приготували картоплю і зараз будемо готувати? Шакшуку. Шакшуку на тажині. Так. На так. Малому тажині для... На малому. Показуйте, що ми робимо. Зараз він трохи прогріється на пічці. Так, добре, поки масло, заліємо, олію поки не ліємо. Так, так, а добре, у нас десь був укропчик. Укропчик вводить. Десь я бачив, я хочу притрусити, бо, Андрюш, покажи, бо ці біточки треба притрушувати укропчиком. Ось так. Без цього не можна. Дивись, ось так треба. О. Ну, потім ще додамо. Ну це обов'язково. Так, пішла олія. І що у нас далі? Тут же приготувала ваша дружина, яка чомусь не хоче попадати в кадр. Вона дуже сором'язлива. Десь іде там. Так, у нас є помідорки та перчик. Бачите, скворчить масло вже, чуєте, Саныч? Так, так, чую. Висипаємо помідорки. Помідорки одразу. Опа, ой, клас. Пішла жара. Перчик. Одразу? Так, так. Там що? О. Як у мене багато є цих підмастєрів, сушефів. Давайте чорний перчик. Скільки його? На вкус свій? Ну, так, на смак, так. Да. Як для себе? Спочатку обично я нюхаю перчик, якщо нормально вносить. Стільки ж і сиплю сюди. Так, ну ось так. Так. Це шакшука і це ну, азіатське блюдо, воно має бути трошки остреньке. Да, тому можна, давайте ще трошки. Давайте ще. Так, от так. Друзі, напишіть, як ви думаєте, чи ви точно знаєте, чи є блюдо шакшука?
Отак треба солити, тоді все буде смачно. Мінімен – це яєчня з овочами? Так. Тепер накриваємо кришкою. Накриваємо кришкою і... Виємо йому в своєму соку, зараз воно піде. Тобто воно... Так, воно зараз там пожениться, як кажуть, і так, воно так. Піде. Скільки чекати? Десь хвилин 5? 7, то так, хвилин, так. Да. Так, оце той самий фірмовий квас, який ніде не продається, але так. Якщо ви... На угощення дають. Да, але якщо ви подружитесь з В'ячеславом, пожалуйста, будь на ласка. На меду і на цвітах. Тобто... Цвіта чого? Роза? Цвіти... Ні, цвіти ще в мене з того года. Цвіти це квіти, ось на цих квітах. Вони коли вже відстоять, В'ячеслав на них робить кош. Ой, покажи. Покажи, яка краса. З бульбашками. Запах, друзі, він. Я вже це третій такий стакан, скільки тут? Більше, ніж п'ю? Да? Я п'ю і не можу напитися. Бо бутилку вже давно розлив, це двохлітрова, але я так наливаю, як на звук. Це дуже смачно. Дуже тобі дать? Ой, краса. Все, клас. Дуже смачно. Так, да, давайте. Дуже я просто не можу відірватися. Кажуть, ми робимо рекламу. Ми не робимо рекламу, ми просто вам розказуємо. Ви, до речі, самі, кожен це сам може зробити. Продовжуємо, так? Да? Продовжуємо. Так, забираємо чашечку. Вона у нас служить як перекриває... Отвір. Так, димохід. Вирішуємо вологу для того, щоб... Швидше там все, швидше, всі процеси. Можемо убрати і буде волога виходити. Так. І лишнє, якщо треба. Так. А, Андрюш, покажи. Смоката. Покажи. Трошки. Ой, який запах. Порішаємо трохи. Так. В цих тажинах можна готувати перепілов, дуже смачно, рис з овочами. На пічечки, на газовій плиті, на медленному огоньку. І скоро ми сюди кинемо яєчки. І буде така смакота, що... Ми будемо вже випарювати, чи ще накриємо? Трошки воно накриємо, трошки воно пропічеться там. Питання таке. Я знаю, що мають бути тріщини, так? Пічка, коли перший раз палите, да. Пічка нагрівається до определеної температури. Іде такий звук, дзвонкий. Можете почути, можете не почути, бо це вже після випалу, коли вже готуєш їсти на дерев'яному вугіллі. Такий звук, тинь, дзвонка. Це означає, що пічка почала працювати. Пугатися не треба тут. Потім далі пічка розганяється по температурі. Це мікротріщинка, як волосинка маленька, її єлі бачите, там бачите? Ну вони, я знаю, так. Так. Вона при нагріві розкривається і при остуванні печі закривається. Це називається пічка дихар. Розкрилась, закрилась. Це як по фізиці гарячі, холодні тіла. Ну воно працює, так воно працює, да. Це стосується також і турок? Турки не. Ні. Бо турки це... Наливається туди жидкість, ага. А сюди в піч не наливається жидкість. Ага. І температури йдуть перекос. Тобто зрозуміло. Дуже велика температура. Тому так. Ви бачили, 600, так. 700, 530. Це дуже велика температура. Вона не перевернеться? Та ні. Тут все. Зроблено руками, з любов'ю, все в першу очередь. Ой, яка краса. Душею. Ай, яка нічого, краса. Нічого, трошки для кальцію нам не потрібно. Так, да. Зуби будуть кріпші. А ой, та ти що? А зверху сольку і перчиком ще трошки. Ми стільки багато з вами наготували, так? Що треба ще когось чекати в гості. Сколько у нас є? Сколько вже? Можна ще трошки, мабуть, посолити, треба, тому що... Треба, так. Яйце. Давайте ви посолите, бо в мене руки мокрі вони. О! Це така смакота буде. І трошки перцю, якщо хоче. Чи перець там помідори? Перець там був. Але давайте, може, ще додамо, бо він все-таки у нас, ну, остре блюдо. Нам не треба яйця перемішувати, так вони... Ні, все, він вже свою роботу все. Сам робить. Тобто ми вже чекаємо, так? Робить, да. Тобто поки піч робить свою роботу, ми можемо сервувати стіл. Давайте ще раз покажемо, що у нас є із ваших виробів. Але це, я так розумію, там 5% від того, що ви робите, так? Да? Так, да, бо розбирають люди і дзвонять часто мені, і, як кажуть, замовляють, я не справляюся, опа. А люди кажуть... Це, друзі, фен. Це фен для того, щоб розганяти вогонь. Люди кажуть, візьміть когось собі в подмастері. Угу. Розумієте, я довго до цього йшов. 14 років я мечтав гончарити. Угу. І для мене гончарити – це 90% мого життя. Розумієте, я роблю з душою, і я коли в глину по... Ой, навіть передати не можу. Я там тону, коротше, по духу, для когось глина, для когось дерево, для когось метал, для когось кулінарія, перукарня. Ну, це справа, ну, кожного повинна бути справа. Це справа вашого життя, так? Так, це я дуже мечтав для цього і йшов до цього. Друзі, робіть так, заходьте на інстаграм Керамушка,
Цікавтесь, я так розумію, ви всі вироби там виставляєте, так? Так, да. Цікавтеся, дзвоніть В'ячеславу та... А покажи, ось тут, от тут головний виріб на сьогодні. Та-та-ан! Цікавтеся, що є. Також можна під замовлення, все завгодно, так? Постійно, так, роблю постійно під замовлення. Якщо хочу щось для себе зробити, то що я хочу. У мене не вистачає часу, щоб глину поставити на гончарний стіл. Це мені треба 3-4 роки, щоб глина вистоялась, перегнила. Да, це не так все просто. Вона перегніває, морозом розриває її. Літом сохнулась, потім знову розривала. Всі ці мікрочастиці, вони перегнівають органіки. І потім ти починаєш очищати її. При температурі, ну, випалення любої роботи, десь 320-330 градусів йде згорання манікулярної влаги. Угу. Потім 600 чим-то градусів згорає органіка вся внутрі. І вже за 1000 градусів там вже нічого не стається таке, щоб вас щось пугало. Угу. Ну, тобто екологічна чиста посуда, так сказати. Випал йде різних робіт по-разному. Ми взяли ваш номер телефону, всі, хто зацікавиться, може вам дзвонити. Без проблем, завжди. В будь-яке час я завжди трубку беру. Буває, що коли гончарю... Ну, тоді не берете, зрозуміло. Зараз десь так дзвонка б'ється. Десь туга, десь дзвонка. Ух ти. Це говорить, що високий випал був. Да. Угу. Так, там наша, ану, Андрюш, шакшука. Шакшука, давай подивимось. Та-та-та-тан. А яка краса. Да, запах. Да, і перчик пішов. Вона вже дуже, мабуть, вже готова. Трошки можу. Ще трошки? Ну, ще трошки, так. Да, ще. Я білочки. Думаю, що можна накривати вже стіл. Так. Пішли накривати стіл. Ух ти! Оце так смакота. Це така наша страва. Шук-шука. Закриваємо і подаємо до столу. Останець вже не може, хоче. Так, ну я ж в гості приїхав, да, а тут і посмаш, і ще щось зроби. Да, а тут... Красота, що ми сьогодні зробили, Санич. Так, давайте подивимось. І так, по-перше, у нас біточки з тюлечки, одеські, справжні. Треба ще трошки. Так. Ой, краса. Картопля смажена по-домашньому. Ой, яка краса. І. Та-там! Ой, вона гаряча. Гаряча. Давай, давайте, давайте відкриємо. Це душа гаряча. Гаряча душа, так. Да. І шакшука. Вау. Клас. Ну що, друзі, будемо куштувати? Картопля дуже смачна. Угу. Ви ніколи не смажили на салі? Смажу, що не смажу, так? Да? Також, ну, також все, да, все смажу. Я вчора готував шушуку, угу, тільки по черевах туди кидав із цибулі. Угу. Ну, виходить, вже, мабуть, не шушука. Ти ще по черевах там є. Дуже смачно. Смак такий, знаєте, домашній. Клас, так? Так, чувачі. Биточки, пробуйте. Угу. Тільки робили. Світлана, огірки просто пісня. Ну що? Це неймовірно. Пічка зробила своє? Так. Отак, особливо так на природі, да, на свіжому повітрі. Це супер. Друзі, додивіться відео до кінця, тому що впереді це саме цікавіше. Ми будемо крутити гончарне коло. Давайте ми все-таки шакшуку також. Так, Андрюш, покажи, ось така шакшука, ось так вона виглядає. Шикарно. От точно сковородки вона так не вийде. Ні. Ніколи. Клас. Ну що, скуштуємо? Ну що ви скажете, Саныч? Смакота? Смакота, мені все подобається. Взагалі все. Просто. І якось все так сочетається. Ось три блюда, вони якраз доповнюють один одного. Після смачного обіду В'ячеслав нам показує свою пасіку. Бігіть, хлопці, бігіть. Бігіть, так? Да? Та ні, не добре. Добре. Це матка пчели Бакфаст, австрійська пчела, миролюбива, як українці наші. Добрі. Ну, якщо навіть вкусить, то це корисно, так? Так. Ні, вона цілує. Це, а, вона цілує. Якщо не скаже, ви год будете пам'ятати. А коли поцілувала, ви забудете через 10 хвилин. І буде. Зрозуміло. Так. І це для своїх нужд. Друзі, Санич поцілований пчелою. Я не перший раз на пасіці, мене не перший раз кусають бджоли. І я знаю, що це корисно. Тут ось скільки родин? Одна? Одна родина, да, два корпуса стоїть. Угу. По 12 рамок виходить. Угу. Це рамки додановські вулі, по 300 мм. Угу. Ось, з цієї сторони подивись їх. Це робочі пчелки, охранники пчелки є, пчелки-пожарники є.
пчолки-няньки є. І так далі, щоб побачити. З якою метою різнокольорові оці квадратики, кружочки? Дивіться, бачу всього там скільки там, по-моєму, якщо я не ошибаюсь, три якісь кольори. Ага. Це там зелений чи білий. Тобто, ви вважаєте, що вони так знаходять свій дім? Ну, вони чувствують, вони знають. А ну, пішли покажемо, ось гранат пусти. Справжній гранат, покажи. Два роки кусту всього. І коли він вже буде готовий? Десь в октябрі. Достигне, як то кажуть. Два годі. Це жовтень у нас, так? Оце молодий ківі. Угу. Да. Ківі? Ківі, а інжир. Інжир. Це плоди, ось бачите. Ага. Молоді. Ух ти, супер. Це десь йому старий рік пішов. Угу. Ну що, йдемо гончарити. Я так розумію, що ще дуже багато цікавого. Йдемо-то, друзі. Друзі, Санич перший раз мене ось так гліну. Але В'ячеслав мені сказав, що треба так і кружечком робити, да? Так? Дайте одну ліву руку. І треба... Відцентруйте отак. Ну, руку ставте сюди, от на цю штучку. Ага. Щоб коло було. Розумієте, а вторий хватайте його. Держіть второю рукою, обнімайте. І просто відцентруйте його, щоб воно не било нічого. Не дивіть на нього. Легесенько-легесенько руки змачуйте отак. Можна відкривати? Відкривайте, відкривайте. Ну, щось... Ух ти. Дивіться. Щоб глину вимішати, допустим, нажимаєте вниз. Такими движеннями. Потім піднімаєте глину до верха. Чином ви виганяєте всі пузирки, які в неї є. Розумієте? Угу. Оце от вона почти, ну, почти відцентрувалась. Так. Це, не знаю, зараз яка сьомка йде, це для, ну, серйозний розговор, так? Доросла розмова, так. Да, доросла розмова. Це зросла... Ну, це якраз, так, да, фалічна форма, все, це все, так. Да. Серйозний розговор. Я правильно розумію, якщо я хочу, чашку, я треба тут пальцем... Так. Так, я можу відтягувати, так? Так, так, так. Ось плавненько, так. Не спіша, отак, щоб воно не било. Ага, ух ти. Тихо, почуйте глину. Ну, давайте. Щось пішло не так. Пішло не так. Це вже, в принципі, глину треба вбирати. Чуть тут як змазка йде, а? Так. На суху не йдеш нічого. Ні. Коли голлю сухо. Воно і в житті так, воно ж на суху ніколи не... Щось голлі деренчить. Доросла а, розмова. Смучить. Та, ти що, там щось буде. Там прямо вже... Так, знімайте отак, дивіться. Раз, отак раз, смотрите. А вона потім відмивається чи ні? Так. Ні? Це вже як смола. Я завжди пишаюся тими людьми, які можуть своїми руками якусь красоту зробити. Ми дуже багато, знаєте, знімаємо всевозможних хендмейдів, і коли я бачу ось красоту, яка рукотворна, і ти розумієш, що ну, люди вкладають душу туди. Це клас. Якими пальцями? Сіми? От дивіться, ні. Не от, так? Ні. Одним? Це одним пальцем. Одною рукою. Одною рукою, так, правою, отак, лівою? Так, от легенько проходьте. Лівою. Лівою рукою, друзі. Так, а це при, скільки пальців? Пристраховуйте. Чотири, вся рука, щоб зайшла. Зжимайте до кучі, отак, дивіться. Ага. Отак. Поки не спробуєте накопати глини зі мною, угу. Не зробити якусь чашку, потім поймете, як воно, ну, дається в морському розговорі. О, пішло. Пішло, так? Так. Так, руку вирануйте, щоб не було трошки туди. Ага. Є? Так. Так, пішла вгору. І вище стала, да, форма сама? Так. Ну, я хочу, щоб хтось побачив собі, ух, як ти. Ви, да. Клас. Ми теж бить трошки починаємо, ну нічого. Це горловину робите? Так, ну, да, це вже такий вінчик для кришки. Ага. Так, ще обратно зробимо так ось. Угу. І це ж треба так зняти його, щоб він не деформувався, розумієте? Угу. Я вам довіряю туди всюди. Я тримаю, а ви будете... Як? Так, да? Так. Опа! Це дуже важливий момент, друзі. І пальчиком мізинцем заниз бас. Раз, ага. Дивіться, сузився. Опа, і що? А потім берете так, хоп. Ага. Хоп. Все. Це ваша порося. Все, я поїхав додому. Дякую. До побачення. Кришку. Так, друзі, Сан Санич робить кришку на той горщик, що ми тільки що. І що далі? Так, дивіться, центруйте його, точно та ж сама. Так, да, цю руку туди, цю отак дивіться. Помагаємо. Не злізайте і дивіться його донизу. Донизу. Трошки загори його. А, знову доросла розмова. Так. Трошки під вниз. Друзі, як не крути, а доросла розмова рулить. Так?
Ну, допустим, да, давіть його. Да, давіть. І більше робити. Оцю подушечку давіть, а той страхуйте, щоб сюди не йшов. Ага. О. Тихонько-тихонечко, да, да, пішло. Це буде ручка у нас. Я розумію. Давіть, розширяєте його. Вам може лінійку дати, мабуть, замірити ширину. Чи будемо так на глаз робити, так? Да? Так. Поширяємо. Все, достатньо зараз. Зараз піймаю. Пішло. Плюс-мінус так, да? Ручка нормальна? Угу. Так збоку дивишся. Вам в руки брати. Збоку дивишся і все так просто. Так. Да. Да? Будемо підрівнювати, так? Стеком, ага. Так, вирівнюємо трошки. Робимо угол наклону, який ми хочемо. Розумієте? Ага. І товщину, і що. Раз. І ваш, опять же, авторський почерк. А. Щоб похоже щось було, як там, орнамент. Тихо, ага. Не спішіть. Рука должна вот так. Дивіться, зробіть опору от сюди. От сюди руку. А тут опора, да? Ні, якою рисувати будете. Ну, з цією правою. Да. І отак упираєте, щоб не дергалась рука. Чуєте? Так, тихо-тихо. Вонзаєте. Ні, не сильніше, вонзаєте. Ну, щось похоже. Ну, друзі, що? Щось... Серце чи що? Я не розумію. Ну, так, різко. Тих-тих-тих. Та ну, дивіться. Все можна ісправити. Ага, все можна ісправити. Так. Так, тобто я зараз малюю. Давайте, знаєте що, от сюди, бачите, от здесь. Так. Попробуйте тут, просто так. От так, так? О, ваш почерк пішов. Так. Намочіть трошки. Давайте ближче до цього, до так. Центру. Я... Давайте, ні? Сильно не дивіть, так, да, може так, да. О, і стикуйте там, о. О! Так, давайте ще. Ой, клас. Во, пішло. Ага, і давайте. А тут можете полоску просто приріжати, щоб по колу було ровно. Да, щоб усугубленням, щоб як воно ободоче закінчиться. Усугубленням. Да. Ближе до центру. Ближе до центру. Так, да, вот так. Держи. Оп. Все, да? Ще другу полоску там всередині під ручкою зробити, щоб попёрло, а? Давайте, давайте ще. А це, тут же скаю не треба, да? Ні, да, може там відрізати треба. Угу. Вот так. Вот да? Ні, всередині, вот тут. Вот тут. Є. Оп. Ну що? Та, красота. Трошки підсушимо. Супер. Зараз підріжемо. Тобто майже я це власноруч зробив? Ну так. Да. Зараз трохи ще підріжу. По-серйозні, ми його доробимо. Да. І ми побачимо у вас в інстаграмі цю роботу. Ви так, якось підпишете. Да. Тому заходьте до В'ячеслава на інстаграм. С. Керамушка. Керамушка. Номер телефону ще раз ваш. 096-580-26-24. Угу. Добре. Да. Всім дякую. Вам дуже дякую за те, що запросили в гості, за те, що пригостили дуже смачною їжею і за такий шикарний. Навіть за ту бджолу, яка мене поцілувала, ви знаєте, вже нічого не... Серйозно? Забули, бачите? Забули, так. Да. Опа, дивіться. Це зрізаємо. Можемо так само підсушити. Можемо підсушити, але він може трошки постояти. Може постояти. Хай стоїть. Потім беремо. Дякуємо, друзі, що були з нами. Приєднуйтесь. Так, да. Приєднуйтесь до нашого серйозного розговору. Так, куштуйте страви із таких смачних виробів. Оце по-взрослому, давайте, оце по-взрослому. Все.